17 листопада в світі відзначають Міжнародний день недоношених дітей. Щорічно на планеті близько 15 мільйонів дітей народжуються передчасно. В середньому це кожна десята дитина. На жаль, у світі кожна десята дитинка родиться недоношена. Більшість з них потребує швидшого раннього втручання, тобто тої чи іншої допомоги. У нас є потужне відділення реанімації новонароджених, яке функціонує ще з 1997 року. Є відділення недоношених новонароджених, що працює з 2006 року, і відділення патології новонароджених. Ось такий потужний неонатальний блок, де ми надаємо допомогу цим діточкам. У відділенні інтенсивної терапії в Закарпатській обласній дитячій лікарні щорічно надають допомогу близько 300 діткам, розповідає завідувач відділення. Наразі тут перебувають 9 малюків. Адже ці найменші пацієнти потребують особливої уваги та додаткового піклування. За рік приблизно лікується 300-400 діточок, з яких 50-60% є недоношеними дітками. Недоношена дитинка потребує особливого підходу, особливої допомоги. Завдання нас як лікарів – чим швидше почати раніше їй допомагати. До відділення потрапляють недоношені малюки та ті, що народилися з хворобами шлунково-кишкового тракту, дихальними розладами та внутрішньоутробними інфекціями. Для діток тут створені всі необхідні умови. Відділення забезпечене сучасним обладнанням та кваліфікованими спеціалістами. Дана дитинка народилася на 32-му тижні вагітності, вона недоношена, маленька, незріла, вона не може тримати температуру, зато ми використовуємо кювет, який обігріває її. Якщо дітки не дихають, є спеціальна апаратура, апарати штучної вентиляції, моніторинг, який постійно контролює життєві показники дитинки. Тобто вони потребують таких умов, які були ще внутрішньоутробно, щоб не попадало ніяке яскраве світло на них, тишину і спокій. Зато апаратура працює безшумно, тихо, спокійно, допомагаємо діткам. Які залежно від важкості потребують різного перебування в реанімації. Комусь достатньо декілька днів, комусь хтось, на жаль, потребує і декілька місяців. В реанімації новонароджених вони знаходяться доти, доки є загроза до життя, доки є порушення вітальних функцій. Тобто не дихає, погано дихає, є проблеми з серцебиттям, які потребують інтенсивного спостереження та інтенсивного нагляду. Коли дітки стабілізуються, є покращення їхньої динаміки захворювання, вони переводяться у відділення недоношених новонароджених, де вже готуються до виписки, вчаться їсти, сходять з нашого лікування, йде на покращення. З кожною дитинкою лікарі щодня працюють та надають усю необхідну допомогу. Також працюють із батьками. Розповідають новоспеченим мамам та татусям, як доглядати за малюками. Мами діток після народження, чим швидше їх виписують з пологового відділення, вони приходять сюди до нас. Вони лежать разом з діточками, вони проходять разом з нами і з дітками цей шлях виздоровлення. Ми мам вчимо, як поводитись з такими дітками, на що звертати увагу, як правильно годувати. Тобто мами працюють у нас активно, влучаються у наш лікувальний процес. Плюс психоемоційний стан дитинки, мами, вони мусять бути разом, бо вони всю вагітність проходили разом. Тут їм буде вдвом краще. Медичні працівники створюють своїм маленьким пацієнтам усі необхідні умови для комфортного перебування. Доглядаємо за дитинкою, перевдіваємо її. Завжди маніпуляції різні, все робимо в рукавичках, з маскою. Дбають про дітей, що поспішили з'явитися на цей світ не лише за час перебування у відділенні, а супроводжують маму та дитину і після виписки. Ми намагаємося, щоб вона була під наглядом лікарів. Ну, у ці найперші важкі, перший рік життя, потім перші 3 роки життя, щоб вона була під наглядом спеціалістів. Останнім часом відзначається стабільне зростання народження дітей раніше від належного терміну. Щорічно в нашій країні народжується близько 500 000 дітей, 24 тисячі з яких з'являються на цей світ раніше визначеного терміну. Цей день – привід, аби зрозуміти, що недоношеність – це не вирок, і що велика кількість недоношених новонароджених виросли не тільки здоровими і повноцінними, але й видатними людьми.